8 вечора в Україні на Інтері. Час підбити підсумки. Сьогоднішній день в матеріалах кореспондентів подробиць. У студії я, Олександр Васильченко. Дивіться випуску. Обов'язково до виконання. Міжнародний трибунал ООН з морського права виніс і оголосив вердикт. Виборці у соцмережах. На яку рекламу кандидати в президенти США витрачають мільйони доларів? У Києві шанувальники вітрильного спорту влаштували регату. Для кого вітер був попутним? Росія повинна звільнити 24 українських моряків, затриманих у Керченській протоці, і повернути Україні захоплені військові кораблі «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапум». Такою є ухвала Міжнародного трибуналу ООН із морського права у Гамбурзі. По суті, справу розглядатиме окремий арбітраж. Тетяна Логунова розкаже більше. Слухання в Міжнародному трибуналі з морського права за позовом України відбулися на початку травня. На ухвалення рішення судді взяли 2 тижні. І ось вердикт оголошено. Росія зобов'язана негайно звільнити українських моряків і дозволити їм повернутися на батьківщину. Це саме стосується і військових кораблів «Нікополь», «Бердянськ» та буксира «Яникапу». За таку ухвалу проголосували 19 суддів, проти – 1 представник Росії. Російська Федерація у засіданнях участі не брала. Москва заявила, що трибунал не має юрисдикції розглядати цю справу. Відмовилася направити офіційного представника і надати матеріали для слухань. Тож, під час розгляду справи судді використовували офіційну позицію Росії. Рішення трибуналу є обов'язковим для виконання. Подібна ситуація, коли Росія ігнорувала слухання Міжнародного трибуналу з морського права, уже була. 6 років тому, так само, не визнаючи юрисдикції трибуналу, російські представники не брали участі в розгляді справи судна «Arctic Sunrise». Цей корабель, на борту якого були активісти «Грінпіс», росіяни затримали в Баренцевому морі під час акції протесту проти видобування нафти в Арктиці. Тоді трибунал за позовом Нідерландів теж зобов'язав Федерацію звільнити екіпаж і повернути корабель. Рішення Росія не визнала, але протягом місяця амністувала і звільнила затриманих. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Підтримати українських моряків сьогодні вийшли на головні площі своїх міст сотні громадян країни. Уже півроку бранці перебувають у російських тюрмах. Щоб нагадати всьому світові та й самим морякам, що про них пам'ятають і на них чекають удома, у містах влаштували флешмоби. Що робили і говорили українці, бачили наші кореспонденти. Богдан Небелиця. Владислав Костишин. Денис Риценко. 24 українських моряків уже півроку, як незаконно, утримують у російських в'язницях. Їхня доля і досі не визначена. Головна мета флешмобу – нагадати всьому світові, що українці вимагають і чекають на повернення всіх полонених. Учасники акції також символічно запустили десятки синіх і жовтих корабликів із паперу в непрацюючий фонтан. Моряки в тюрмі – це як кораблі на суші. І тому морякам ми требуємо свободи, щоб вони могли займатися своїм ділом і захищати нашу родину. Хлопці, ми вас чекаємо! Згадали про полонених моряків і в Запоріжжі. Люди зібралися біля фонтанів на бульварі Шевченка. Прийшли цілими родинами з дітьми. Щоб укотре наголосити, в Запоріжжі також пам'ятають про українських полонених. Болить. Як за рідних. Тому й прийшли. Якби не боліло, то не прийшли. Окрім корабликів, учасники акції написали листи кремлівським в'язням. Слова підтримки планують передати бранцям. Лист написаний російською мовою, оскільки ФСБ не пропускає листи до наших моряків українською мовою. Ви являєтесь прем'єром для всіх нас. Ми впевнені, що коли ви будете читати це письмо, ви побачите на страницях слова, які придадуть вам силу, терпіння, вдохновення і мотивацію. Двох своїх моряків чекає і Черкащина. У полоні командир рейдового буксира «Яникапу» Олег Хмельничук і курсант Владислав Костишин, який відбував практику на артилерійському катері «Нікополь». Щоб підтримати хлопців на Соборній площі Черкас, містяни провели флешмоб, на якому вчили дітлахів майструвати паперові кораблики. Леся прийшла зі своєю 4-річною донькою Катрусею. Упевнена, саме в такій ігровій формі маличі легше розповісти про війну, що триває в Україні. Чому важлива волонтерська допомога? В плані не тільки, що приїхали, привезли там оптику чи ще щось. Це їхній зв'язок із домом. Це розуміння, чому вони там. Та? І сьогодні хлопці будуть, можливо, бачити, чути, їм передадуть, що ми, хай нас 10, 15, 20, 100, але ми прийшли.
прийшли, підтримали, і це їхній зв'язок із домом. Наші черкащани теж будуть відчувати, що ми їх підтримали. У кожному місті на подібні акції учасники складали і запускали паперові кораблики із надією, що українські моряки таки повернуться у рідну гавань. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал Інтер. Тим часом на Донбасі ворог продовжує обстрілювати позиції оборонців. За останню добу бойовики 4 рази порушили режим тиші. Втрат серед захисників немає. Утім, на провокацію наші військові дали адекватну відповідь. Докладніше, Руслан Сміщук. Оборонна лінія за Авдіївкою, навпроти Ясиновацька розв'язка. Поки відносно тихо, нас заводять на передові позиції. Тут пострілювали. Ну, лишній раз не маячить. При підході щось вибухає неподалік. Що це було? Ну, от зараз ми почули поодинокий вибух. Тобто от, ну, зовсім тихо тут не буває ніколи. Далі окопами на самісінький нуль. У прямій видимості бліндажі та укрепи бойовиків. Вони з декількох боків ніби впираються у ці окопи. Неподалік так звана шахта Бутівка. Вночі по ній та цих позиціях працювали ворожі міномети. Вони побухкають, тоді успокоюються. Некоторе время проходить, опять починаючи. Вояки кажуть, що за останні декілька днів ворог активізувався. Більше обстрілів, більше щільність вогню, більше руху. Противник активізувався, зараз немножечко затиші. От. Не знаю, які у них там плани, але, тим не менше, почали активно вести свої дії бойові. Ну, за посадкою, слышно техніку, гул. Особливо вчора, вони там, я не знаю, так сильно вже активно почали там технікою переміщати її туди-сюди, так по позиціям видно, що там, може, готовлять, Бог його знає. Періодично піхота супротивника наближається, проте отримав вогняну відповідь, знову відходить до своїх окопів. Працюють вони, щупають. А що? Перевіряють, на місці ми чи ні. Бува підлазять. Щось в останнє время зачастіли в гості ходять. А наскільки близько? Ну, бува. Метрів 300 десь. Ну а в той час, коли на передовій йде позиційна війна, на дистанції відведення важкого озброєння українські танкісти відпрацьовують майстерність. Так, за участю та наглядом командуючого ООС Олександра Сирського, військовослужбовці 17-ї танкової бригади відпрацювали скритний нічний перехід із виходом на вогняний рубеж. Переміщення здійснилось вночі за умовах абсолютної темряви, за допомогою встановлені новітні засоби нічного бачення, також тепловізори, які в повну темряву дозволяють особовому складу безперешкодно пересуватись на місцевості. Підрозділ в район зосередження прибув своєчасно, відповідно виконав всі поставлені за ним нормативи та завдання. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Равун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал Інтер. Фейсбучні війни. Навіщо Дональд Трамп і його суперники витрачають мільйони доларів на рекламу в соціальних мережах? І хто розщедрився найбільше? Дмитро Нопченко підрахував. До президентських виборів у Сполучених Штатах ще більше як рік. А війна за голоси вже йде повним ходом, оскільки вона віртуальна. Політиків майже не рекламують. У друкованих ЗМІ немає білбордів. Вся увага до соцмереж. І витрати величезні. Сам лише Дональд Трамп із початку року заплатив за рекламу в Фейсбуці понад 5 мільйонів доларів. Більше, ніж будь-який інший кандидат. Втім, за ті гроші замовляють не рекламу у звичному розумінні слова. Як працюють політичні технології, я вам розповім на прикладі власної сторінки у Фейсбуці. У стрічці Фейсбуку, а система вибирає, кому показувати рекламу, знаючи його геолокацію та аналізуючи активність, лайки і коментарі, постійно вискакує ось така невинна пропозиція – написати президентові вітальну листівку. А йому наступного місяця виповнюється 73. Або надходить пропозиція взяти участь у нібито соцопитуваннях, як оцінюєте дії президента і чи чесна у США преса. На цю просту, здавалося б, забавку команда президента тільки за останні 4 тижні вже витратила майже мільйон доларів. 500 тисяч на вітальні листівки і чи не стільки ж на імітацію соцопитування. Скажете, гроші на вітер? Помиляєтеся. «Нью-Йорк Таймс» сьогодні пише, всі ці величезні витрати зовсім не для того, щоб зрозуміти настрої виборців, а для того, щоб отримати їхні персональні дані. І вже у 2020-му, ближче до виборів, звертатися для тих, хто піде на голосування, не завдяки телевізійній рекламі, яку все одно ніхто не дивиться, а через персональні меседжі. І це вже зараз працює.
Дональд Трамп на сьогодні зібрав вже 41 мільйон доларів пожертв на майбутню кампанію. І гроші давали не тільки великі спонсори, а й прості американці, яких через соцмережі про це попросили. Розуміючи це, головний суперник Трампа Джо Байден теж вплутався у віртуальну війну. Розпочав перегони тільки минулого місяця, а вже витратив на рекламу в Фейсбуці мільйон доларів. Тобто політична реклама у Сполучених Штатах змінюється і дуже стрімко. І полювання на виборців кожен кандидат і надалі вестиме в соцмережах. І чим ближче до виборів, тим активніше. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Об'єднатися для доброї справи. У Чернівцях волонтери збирають гроші для придбання дороговартісного енцефалографа. Прилад потрібен дітлахам з особливими потребами. Сьогодні організували ярмарок-фестиваль. Що продавали, скільки вторгували та чи зібрали необхідну суму, знають наші кореспонденти. Цей дворик міської ратуші сьогодні більше нагадує торговельну площу. Саме тут волонтери організували перший барахолка-фест. Одяг, взуття, іграшки і навіть дизайнерські речі. Тут продається все. Звісно, це найбільш зараз актуальні моделі. Тобто це сукні, якісь футболочки трикотажні, спіднички. До речі, маємо речі з нової колекції, які повністю 100% сума з таким ціночком іде на обладнання. Ціни на ярмарку символічні. Приміром, раритетну музичну платівку можна придбати за 40 гривень. Много пластин вініла, рідких, не дуже рідких, але в основному це дуже раритетні, навіть старі, такі цікаві. Тому що ну, мало хто пам'ятає навіть такі пісні з служебного роману. За невеличку плату тут можна випити кави, для ласунів є букети з цукерок. Такі кошики виготовляє мама особливої дитини. У сина Ольги ДЦП. Тож вона, як ніхто, знає, якою необхідною є якісна медична допомога. Ці батьки, вони, ну, не у всіх є можливість виходити, десь з кимось спілкуватися, тому що ці діти, це дуже тяжко. От у мене такі солодкі яскраві букетики, які, як вам сказати, виражають, це є якби надія і віра, що життя наших діточок буде таким же яскравим. Найбільший попит у відвідувачів мала побутова техніка і телефони. Їх розкупили першими. Черга й по одяг. Я для жінки підібрав джинси. Для себе хотів брати там рюкзачок, ну він там щось такий бракований набрав. Для жінки брав. Уже за перші години волонтерам вдалося заробити чималу суму. Щоправда, до необхідних 104 тисяч гривень ще далеко. Саме стільки коштує медапарат. Це електроенцефалограф, портативний електроенцефалограф, за допомогою якого можна досліджувати діткам функції головного мозку. Ну, я ж не лікар, я говорю так, як я це розумію. І сама така його цінність в тому, що можна зробити добовий моніторинг, нічний моніторинг. Завершить свято вогняним показом і концертом. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Українцям вперше показали унікальні роботи Леонардо да Вінчі. Знімки Атлантичного кодексу у Харків привезли італійські науковці. Чим цікавилися італійці в Харкові, розкажуть наші журналісти. Ці малюнки з Атлантичного кодексу Леонардо да Вінчі зберігаються в Амброзіанській бібліотеці в Мілані. До ювілею від дня смерті легендарного винахідника деякі малюнки вирішили показати українцям. 40 українських науковців разом з італійськими колегами обрали 5 зображень. У Мілані їх відсканували, харківські дизайнери роздрукували полотна. В оригіналі це достатньо маленькі странички. І також деякі странички не достатньо ветхі, їх невозможно оцифрувати. Була проведена дуже велика робота по підбору матеріалів, на яких буде це зготовлюватися, по цвітокорекціям. Було проведено огромне кількість цвітопроб. Роботи крило, автоматизований візок, містобудування, бомбардування та замальовка коня для битви виставили в Каразінському університеті. Усі ці малюнки пов'язані з темою космосу і місяця. Леонардо був захоплений ідеєю польоту, і він багато інженерних зробив проєктів, які були присвячені польоту людині. І взагалі, і 50 років в цьому році, як люди на Луну висадилися. Леонардо да Вінчі своїх текстів не залишив, тож усі знання передав лише в малюнках. Леонардо є генієм у багатьох галузях, і він попередник численних відкриттів, які зараз є кориснішими, ніж тоді, коли він їх вигадав. Він був попередником те, що зараз називається мультитаск. Він усе робив одночасно і без смартфона, на відміну від нас. Давіде ла Чечілія за рік уже вп'яте приїхав у Харків. Молодим науковцям він подарував 20 авіаквітків, щоб найталановитіші протягом року змогли відвідати Італію.
Зараз наше найбільше завдання – це зосередитися, постаратися і попросити Віталій більше інвестицій, щоб розвивати три головні галузі – сільське господарство, науку і освіту. Запрошую вас в червні на бізнес-форум у Рим. Там будуть дуже чіткі питання з бізнесу до бізнесу, від українського до італійського. Зовнішньоторгівельний оборот у нас зростає майже на 20%. Маємо багато спільних проєктів у торгівельній сфері, і це лише початок наших спільних зусиль. Будемо робити все для того, щоб якомога плідніше співпрацювати із реальним сектором економіки. І, можливо, вже через декілька місяців будемо знайомити підприємства і будемо налагоджувати двосторонні взаємозв'язки. Сьогодні говорили декілька сфер. Це промисловість, це енергоефективність, енергозбереження, транспорт і співпраця у сфері науки і освіти. А для зручнішої комунікації з Італією у Харкові цього року відкрили два прямих авіарейси – до Рима та Мілана. Ірина Розова, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці – телеканал «Інтер», Харків. Реконструкція, на яку чекали понад два десятиліття. У Черкасах почали відновлювати знищене пожежею крило Національного університету імені Богдана Хмельницького. Чи встигнуть закінчити роботи до нового навчального року, розкажуть наші кореспонденти. Ось так під гурки техніки студенти Черкаського національного університету складають сесію. І викладачі, й учні не приховують. Цього будівництва університет чекав понад 20 років. Ліве крило корпусу вщент вигоріло ще всередині 90-х. І через нестачу кабінетів заняття тут змушені були проводити в кілька змін. Воно, можливо, заважає нам, але ви знаєте, на фоні того, що ми так довго цього очікували, ми готові терпіти будь-які незручності. Незручностей через згорілу частину корпусу в університеті було багато, розповідають працівники вишу. Ось такий грибок на стінах майже на кожному поверсі вцілілого приміщення. Ліквідувати підтікання було неможливо. Каркас знищеного крила весь цей час був без накриття. Ну, кожен рік ми підшпакльовуємо і ремонтуємо. Тому що 28 років простояло не накрите і текло по стіні, і пішов грибок. За майже 30 років обласна влада кілька разів планувала відновити зруйноване крило будівлі, але то бракувало грошей, то бажання. Та минулої осені держава таки виділила на реконструкцію 45 мільйонів гривень, і роботи розпочалися. Через небезпеку старий каркас повністю знесли разом із фундаментом. А на початку травня підрядник вже вибудував майже три поверхи. На коли можемо розраховувати, щоб перекрити? Ну, я думаю, через півтора місяця. До 21 липня. Жарти жартами, та проблем із фінансуванням реконструкції було чимало, каже народний депутат Сергій Рудик. Саме він допоміг із виділенням необхідної суми на будівництво. Розповідає, спочатку фінансування не встигало за темпами робіт підрядника, тепер будівельники не встигають за виділенням грошей. Наше завдання, щоб станом на 1 липня наші плани по реконструкції співпадали з фінансуванням і з роботою підрядника. Не все так, як би хотілося, але нас запевнив підрядник, що то, що вони допрацювали, дороблять. Кошти вже на рахунку університету. Тобто це той випадок, коли держава свою функцію на 100% виконала перед університетом. Якщо будівництво йтиме за планом, в університеті сподіваються, що новий навчальний рік студенти розпочнуть уже в оновленому крилі корпусу. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Щорічна регата з вітрильного спорту відбулася сьогодні у столиці. Команди кількох десятків кораблів змагалися у швидкості та вправності. Кому вітер був попутним, бачила наша кореспондентка Галина Якушко. Головна набережна столиці. Поряд із поштовою площею два десятки вітрильників, прив'язані до причалу. Чекають свого часу. Сьогодні в цій акваторії змагання з вітрильного спорту. Нам всім бажають попутного вітру. Хоча на сьогоднішній день ми ходимо проти вітру. Як правильно розвертати вітрила? По вітру. Але є такий прислів, що самоліт злітає проти вітру. Так само і яхта, так само і людина. Денис розгортає вітрила, рівняє кіль. Він відповідає за передню частину яхти, за бак. Сьогодні з командою він готується перемагати. Рульовий, баковий, пітмен. Є різні вимоги до людей, різні должності. Мабуть, так. Баковий. На даний момент баковий. Якщо ви будете робити? Відповідати за переднє вітрило, відповідати за постановку спінакера на попутному курсі. Одразу поряд із командою Дениса, ветеран вітрильного спорту, колишній викладач, щоб привернути до себе удачу, вдів вишиванку. Свято.
на свято треба вдіватися. Георгій нашій знімальній групі показує свою яхту. Каже, вона у нього не модернова, зате фортова. Стернуємо ми за допомогою цього стерна. Значить, оце палуба, відповідно, це кокпіт. Це місце, де ми працюємо. Тому що з вітрилами треба працювати весь час. Це не моторний човен, який включив, і ти більше нічого не думаєш. Судна мають подолати 3-кілометрову дистанцію, обійти буйок і повернутися. Змагаються на швидкість і спритність. Переможе той, хто вміліше скористається вітром. Серед учасників немає професійних спортсменів. Переважно це любителі вітрильного спорту. Тут і бізнесмени, і музиканти. Кораблі різногабаритні і здебільшого прогулянкові. Проте це не заважає учасникам йти проти течії. Складність перегонів полягає в тому, що вітру небагато. А течія дуже сильна. І, власне, посилення течії – це через те, що зараз субота і на дамбі спускають воду. І тому, а коли мало вітру і зустрічна велика течія, то як там виходить всю свою енергію треба витрачати на те, щоб подолати течію. В учасників буде по 3 старти, переможці отримають кубок. Галина Якушко, Вадим Свиридонов, подробиці телеканал «Інтер». Майже 500 унікальних архівних фото, проєкти, документи будинків Хрещатика у своїй книжці презентував києвознавець, письменник Аркадій Третьяков. 5 років він збирав матеріали, щоб розповісти історію головної вулиці столиці. На презентації побували наші кореспонденти. Свою 5-ту книжку «Історію вулиці» письменник Олександр Третьяков вирішив присвятити Хрещатику. Хрещатику все трошки більше 200 років. Спочатку тут були навіть такі мазанки, як в селі. Це не була головна вулиця, але потім купці зібралися і подумали, тут може зробити торгову вулицю. 5 років києвознавець вів кропітку роботу в архівах і бібліотеках, збирав інформацію про те, якою була вулиця з часів будівництва там першої садиби. Хто був власником? У старому Хрещатику йдеться також про долі тих людей і їхні родини. Знайшов майже всіх власників, від перших до останніх, до 17-го року, хто володів будинком. Олександрові Третьякову вдалося зібрати понад 400 листівок і світлин із зображеннями Хрещатика та портретами власників садиб. У довоєнні часи вулиця мала архітектурний стиль, який повністю відповідав європейському. Презентуючи свою книжку, Олександр Третьяк провів віртуальну екскурсію, продемонстрував і фото будинків, і портрети власників. Серед них є унікальні, до цього часу не опубліковані. Дуже багато світлин оригінальних, таких, що немає їх ніде. Вони не були надруковані до цього часу, бо він працює в архівах. Багато нового матеріалу. Фантастичні будівлі, абсолютно інший вигляд. Видання книги присвятили до дня народження Києва. Як зізнався києвознавець, найскладнішим було не зібрати матеріали, а видати книжку. І з першим накладом у 2000 екземплярів допоміг фонд народного депутата Олександра Третьякова. Маємо запевнення від засновника фонду Олександра Третьякова, що якщо книга буде користуватись популярністю, тираж буде збільшено. Це не комерційний проект для нашої організації. Сьогодні буде передано 30 книжок музею історії Києва. А наступним етапом ми передамо книжки у всі бібліотеки столиці. Аркадій Третьяков планує перекласти і видати книжку англійською. Щоб про Хрещатик дореволюційний, який був ущен зруйнований під час Другої світової, дізналися і за межами України. Ірина Баглаєва, Василь Мінавщиков. Подробиці. Телеканал «Інтер». Тисячі книжок, зустрічі з українськими та іноземними авторами, автограф-сесії, презентації, спеціальні проекти і виставки. І це перелік майже нескінченний. Які новинки можна знайти в книжковому раю? Дивіться далі в матеріалі. Починали для чужих, закінчили для своїх. Як виявилось, каже автор проєкту «Українер» Богдан Логвиненко, Україна таємнича не тільки для іноземців. За 3 роки він з командою однодумців об'їздив найвіддаленіші куточки. Фільмували, фотографували, розпитували. Як підсумок, випустили книгу. Найперша ідея проєкту була показати і розповісти про Україну іноземцям. І в нас наш сайт перекладається на 8 мов. І сьогодні ми запускаємо 9-ту іспанську. Але книга виходить українською, бо ми зрозуміли, що для українців це також абсолютно Україна, це тера інкогніта. І тому ми хочемо трошки розказати і показати більше. І книга також є таким порталом, бо тут, крім фотографій, є ще QR-коди, за якими можна знайти всі ці історії детальніше.
Вже в серпні книга вийде англійською. Ще одна цьогорічна новинка – перший український переклад старокитайської праці Чжуанцзі. Це чи не найпопулярніший твір китайської класики, написаний 2400 років тому. А його текст – один з найскладніших у китайському каноні. Його перекладачу Остапу Степанюку допомагала ціла команда наукових редакторів та рецензентів. А присвятив книгу своїм батькам та українським військовим. Філософія Чжуанцзі, вона настільки повпливала на всю китайську і філософську думку, і культуру, і мистецтво, і дала взагалі магістральну течію всього, що пов'язано от культурна традиція Китаю. Це твір, який, можливо, кожному, в тому числі і тим, хто служить ЗСУ, варто прочитати, для того, щоб зрозуміти, як із сьогоднішніми викликами справитися для себе. Для фанатів нонфікшену цьогоріч створили цілий стенд, де зібрали науково-популярну літературу від українських видавництв. Це експеримент цьогорічний, ідея Арсеналу. Вони попросили зібрати наукпоп і у тому числі, наскільки це можливо, маленьких видавців, самовидав. Знайти їх непросто, бо про них мало знають. Куратори розповідають, аби зацікавити людей науковою літературою, авторам потрібно підходити до написання з неабиякою відповідальністю та креативністю. По-перше, це має бути людина, яка дуже добре розбирається у темі. Тому тоді вона знає, де можна щось простити, а де не можна і як це краще зробити. І ще це має бути людина, яка може розповісти про складне простими словами. Коли я розповідала щось дітям, я зрозуміла, що можна. Не книгами єдиними. Науково-популярний журнал «Куншт» вже не вперше на арсеналі. Редактори розповідають, якщо ти хочеш просувати подібну літературу в Україні, то для початку треба набратися терпіння. Треба бути готовим до того, що прибутків не буде. Принаймні перший час, тому що це зовсім складно зрозуміти, як пробитися до аудиторії, яка не звикла читати. А коли це стосується науки, то це, в принципі, ще гірша ситуація. Є тенденція, що люди після книжкового арсеналу приходять до нас в онлайн-магазин. Для тих, хто ще не встиг поповнити свої домашні бібліотеки свіжими новинками, книжковий ярмарок триватиме ще завтра. Само по собі здання з кучей книг. Ну, як таке можна взагалі пропустити? Я бажаю українцям читати українською мовою. Треба побільше читати, якщо ви хочете щось уявити. Я гадаю, можливо, воно втілиться в ваше життя і зробить вас набагато щасливішим. Ольга Теребинська, Даніель Косаковський. Подробиці. Телеканал Інтер. Останній день кінофестивалю у Каннах. Там почалась урочиста церемонія оголошення переможців. Ірина Іванова зараз на червоній доріжці. Вітаю, Іро. Кому може дістатися головна нагорода свята – золота пальмова гілка? Добрий вечір, Олександре. Журі 72-го Каннського кінофестивалю досі тримає учасників і глядачів у напрузі. Церемонія закриття розпочалася буквально кілька хвилин тому. Перед входом до палацу фестивалів досі натовп охочих подивитися на святкове дійство. Вручення відбувається в одному з кінотеатрів цього палацу – кінотеатрі Дебюсі. До речі, напередодні ввечері там вже вручали нагороди учасникам паралельної офіційної програми «Особливий погляд», в якій брав участь український режисер Наріман Алієв зі своїм першим повнометражним фільмом «Додому». На жаль, не вдалося йому здобути відзнаку в цій програмі. Натомість гран-прі отримав фільм бразильського режисера Каріма Айнуза «Невидиме життя» Евредіки Гусмао. Однак в Україні все ще є шанс урвати шматочок слави на фестивалі. За золоту пальмову гілку в номінації «Короткий метр» змагається фільм «Анна», знятий спільно Україною, Ізраїлем та Великою Британією. Стрічка абсолютно українська по духу, знята в Україні, творча команда теж українці, а ідея і сценарій належать ізраїльському режисерові з Лондона Декелю Давиду Бернсону. Він зумисно шукав партнерів в Україні, щоб якнайкраще передати наші реалії у фільмі. Ця стрічка була відібрана до 11 найкращих серед 4200 короткометражних фільмів, які подали заявку. Прем'єра «Анни» відбулася напередодні. Я надзвичайно щасливий бути тут. Усі режисери вже перемогли тільки тому, що потрапили в конкурсну програму. Участь у самому фестивалі – це вже нагорода. В основній програмі повного метру за перемогу змагається 21 фільм, більше половини з яких зняті в Європі. Критики сходяться на думці, що найбільше шанси на перемогу має остання робота Педро Альмодовара «Біль і слава», в якій знялися Пенелопа Круз та Антоніо Бандерас. Це історія про кінорежисера, який на схилі літ міркує про життя та мистецтво. Також високі шанси здобути золоту пальмову гілку є у стрічки «Паразит», знятої південно-корейським режисером Пон Джун Хо. А чи збігається думка журі з враженнями кінокритиків, дізнаємося впродовж найближчої години. Студія. Дякую, Іро. Ірина Іванова розповіла про останні новини Каннського кінофестивалю.
Чому біля італійського узбережжя масово гинуть кити? Як відчувати мексиканського зоопарку привітали нового жителя? Та як виглядає меморіал жертвам Першої світової війни? Про це у нашому огляді. На берег італійського містечка Мілаціо викинуло кашалота близько півтони вагою. Йому років 7. Це вже третій випадок у регіоні, коли викидається велетень. Науковці, які досліджують китів, повідомили, причиною їхньої смерті стала велика кількість пластику, яку вони виявили під час розтину. Дослідники відправляють кашалота на експертизу, щоб виключити можливість того, що він мав інфекційні захворювання. В одному з мексиканських зоопарків поповнення. Відвідувачам уперше показали дитинча ягуара. Маля з'явилася на світ місяць тому і весь час перебувала з матір'ю. Хижак народився у рамках програми з розведення рідкісних видів тварин, які перебувають на межі повного зникнення. Ягуари – один із символів Мексики. Їх чисельність за останні роки різко скоротилася. На них полюють браконьєри через стінне хутро. В Японії стався землетрус магнітудою 5,1 бал. Про це повідомляє сейсмологічна служба країни. Коливання відчули жителі префектури Тіба, що неподалік від столиці. Підземні поштовхи сталися буквально за декілька хвилин перед приїздом американського президента Дональда Трампа. Наразі загрози утворення цунамі немає. Про постраждалих не повідомляється. Меморіал пам'яті жертв Першої світової війни відкрили у Вашингтоні. Зробили його з маків. Усі квіти під товстим шаром скла. Кожен мак символізує одного загиблого американського солдата. Усього така стіна має 645 тисяч червоних квіток. Встановили її на Національній алеї у Вашингтоні. Усі охочі протягом кількох тижнів можуть його побачити. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимось вже завтра. Затишного вам вечора і до зустрічі на інтернеті.